У ранковий час пік від Кайдацького мосту до Комунарівської набережною вже було не проїхати. У заторі, що утворився на проспекті Свободи у напрямку центру, диригував жезлом даїшник. Дуже велика, десь до Дійовки, як мінімум. Це ужас, плохо, далі нікуди. Гади і все, говорите. Хто так робить от цього? Звісно, взагалі невозможно. Тим часом на вільній для проїзду частині набережної під мовчазні погляди міліціянтів, що кожні 100 метрів стояли на варті безпеки гаранта, особи у помаранчевих жилетах наводили марафет по краях проїжджої частини. Трудяги, сказали, роблять це щодня. Кожен день отак ходимо, там, збираємо сміття. І скільки вам за це платять? Німало, німного. А вам є 18? Мені так. Близько 10-ї ранку площа між Радою та адміністрацією області вже була перекрита. Сказали обходити, там вже стоять зацеплення. Перед парканом вхід, за який лише через металопошукову рамку, зібралися звичайні глядачі. Деякі з них, як нам сказали у юрбі, безпосередньо причетні до будівництва трьох ракет. Працівники «Південмашу» та КБ «Південний». Хоча більш-менш вже розсекречені, а все ж розмови про свою трудову діяльність люди відсікають у зародку. Це ви теж маєте відношення до КБ «Южному» або «Южмашу»? Ідіть подальше. Публіці було цікаво побачити живого президента. Цікаво, Ющенка бачила, Януковича ще не бачила. Та просто так посмотреть, як це ж великий президент наш. Ручка йому помахати, може пожать, сказати, які у нас дороги хороші, які у нас світофори робочі, як у нас світло на районах спальних. Ну, поділитися впечатленнями, якщо б це можливо, звісно, було. Цікавість залишилась невдоволеною. Відкриття пройшло без президента. Години чекання, затори, обмеження свободи пересування. Заради Віктора Януковича громадяни готові на все, але не усі. Та що я знаю воїнську дисципліну. Должен бути порядок. Міліція ж повинна підозрювати кожного, щоб це все відстранити. Так що я вважаю, що все правильно. Ну, я думаю, нормально, тому що ну, такий президент, якщо буде десь в пробці стояти, це ну, глупо. Я коли була в Чехії, в Празі, президентський дворець, вдруг народ засуетился, сказали, вот-вот, сейчас приедет президент. Я говорю, а как узнали? Не вижу ни эскорта, ничего. Говорит, а вот сейчас флаг поднимается над дворцом, значит, президент приехал. А вон видите его машина, которая не отличалась от многих других стоящих рядом. Нам бы хотелось, чтобы мы были едины с президентом, президент чувствовал поддержку своего народа, и чтобы не было такого ажиотажа. Я еле своего папу, 30-летний, который ветеран завода, 30-летний стаж, пенсионер с собачкой, мы еле протиснулись через толпу. Марія Олексович, Андрій Лисенко, новини, 9 канал.